Тому, хто любить нас і визволив нас від грахов наших крив'єю своєю, і зробив нас володарством і святарами Бога і Отця Своего. Йому хвала і моц на віки вечные. Амен. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Сердечно вітаю всіх вас, шановні сестри, ласки Божої, перед день, бо завтра уже діти першокомунійні будуть приступати до святої сповіді, діти, батьки, братики, сестрички, родичі. Нехай добрий Бог благословить духовну дорогу нашим дітям. І особливо сьогодні ми схиляємо чоло перед померлими, молимся святой памяти за Марию, 30-й день після смерти, одиходу до Господа, святой памяти Галины, Янину, Тетяну і Євгенія, годовина після смерті. Так само пам'ятаємо завсюди і про наших дорогих померлих. Перепросим Бога за наши грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся. Зграшив я вельми думкою, словам, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёди Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ти очинив нам брами вічного життя, прославлення Христа і спаслання Духа Святого. Зроби просим, чтоб такие великие дары умацовали нашу отданость Тебе и повеличили нашу веру. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит, єдності Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читання книги Діїв апостолів у тие дні. Король Агриппа і Береніка прибылі ў Цезарею прывітаць Феста. Паколькі яны прабылі там шмат дзён, Фест растлумачыў справу Паўла каралю, кажучы: «Фелікс пакінуў у вязніцы аднаго чалавека. Калі я быў у Єрусалеме, першасвятары і старэйшыны Ізраіля падалі супраць яго скаргу, патрабуючы асуджэння. Я адказаў ім, што рымляне не маюць звычаю асуджаць каго-небудзь на смерць, пакуль абвінавачаны не стане перад абвінаваўцамі і не атрымае магчымасці бараніцца ад закідаў.
Калі яны прыйшлі сюды, то я не марудзіў, але ў наступны дзень сеў у трыбунале і загадаў прывесці таго чалавека. Абвінаваўцы сталі вакол яго, але не ўнеслі супраць ніякага абвінавачвання ў тых злачынствах, якія я падазраваў. Яны спрачаліся з ім пра іх веру і пра нейкага памерлага Езуса, пра якога Павел сцвярджае, што ён жывы. Не ведаючы, як вырашаць такія справы, я спытаўся ў яго, ці не хоча ён пайсці ў Єрусалім і там судзіцца за гэта. Калі ж Павел пажадаў, каб яго справу разглядаў Аўгуст, я загадаў сцерагчы яго, пакуль не адпраўлю да Цэзара. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану. Пан поставил трон Твой на небесах. Пан поставил трон Твой на небесах. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про Его добродействы. Пан поставил трон Твой на небесах. Бо як высоко узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Его боится. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас ён наши провины. Пан поставил трон Твой на небесах. Пан поставил трон свой на небесах, и владарство Его над усім пануе. Благословляйте Пана ягоные анёлы, могутные силой, якія виконуєте ягоное слово. Пан поставил трон свой на небесах. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Святий навчить вас усьому і нагадає вам про все, що я сказав вам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Коли Єсус з'явився своїм учням і снідав разом з ними, сказав Симону Петру: «Симоне, син Яна, чи любиш ти мене більш, чим яни?» Той отказав йому: «Так, пане, ти ведаєш, що я люблю тебе». Єсус каже йому: «Паси ягнят моїх». Но каже йому другий раз: «Симоне, син Яна, чи любиш ти мене?» І він отказав: «Так, пане,
Ти ведаєш, що я люблю тебе. Єсус каже йому: паси овечок моїх. І каже йому третій раз: Симоне, син Яна, і любиш ти мене? Петр засмучився, то третій раз спитався в його: чи любиш ти мене? І сказав: Пане, ти все ведаєш. Ти ведаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси овечок моїх. Та правди кажу тобі, коли ти був молодейший, то підпіразався сам і ходив, куди хотів. Коли ж состаришся, то витягнеш руки свої, і інший підпіража тебе і поведе, куди не хочеш. А говорив так, щоб зазначить, якою смертю той славить Бога. І після цих слов каже йому: іди за мною. Это слова Пана. Нехай слово Євангелія імуть. Хвала Єсусу Христу. Шановні, Слово Божие, яке ми почули, і перше читання діяння святих апостолів, які керують нас на Єсуса, менавіта як апостоли, заховували Слово Божие і проповідували, несли серед людей язичників. Всюди були язичники, волхвальці. Всюди хто во що вірував. І апостоли навчали, і промовляли, і особливо в тих ближайших Єрусалима містинах, щоб всім було відомо, що була крижова дорога і казнь Христа на Голгофі, на крижі. І потім, як чуємо сьогодні з Євангелія, Єсус зустрічається з апостолами і споживає з ними їжу після Воскресення. Тобто Єсус на протягу 40 днів пробував з усіми. Многі бачили. І тому апостоли, коли говорили про Єсуса, що Він воскрес, що Він справді посланник Божий, Син Божий, люди, їм не треба було много справді доказувати, бо вони були амаль свідками цього. І їх родичі, батьки, сусіди. І Дух Святий давав цим людям ласку, і вони відкривалися. Вони, тобто, розуміли, про кого йде мова. І так до сьогоднішнього дня. Ви думаєте, що люди самі по собі раз і розпочинають вірувати? Дух Святий. Сьогодні, вчора, місяць, год, годи тому назад, ті бачать костьоли церкви, чують Слово Боже вже радіо, телебачення, особливо Великдень, Пасха, уже телебачення все заповнене інформацією про святи. Люди не чують. Як не ходили, так не ходять. Дар Духа Святого повинен бути. Віра – це дар неба, а не ось ми земні почули, ну ладно, я начну ходити. Такої служби Богу не треба. Ісус каже: я прийшов кинуть огонь на землю, і щоб він полемнів, серце Божие, червень будемо встановувати.
Який огонь? Щоб чоловік горів на хвалу Божию, радувався, жив духовно і пам'ятав, да, іду земною дорогою, но надо мною небо, там моя айчина вечная. Быть в стихії Божій, в житті Божим, а не ховатися, як Адам і Єва, бо почули голос Божий в раї і сховалися в кусти. Тому сьогодні ми чуємо, Єсус об'являється для всіх і закликає. І, звісно, чуємо сповідь. Це сповідь Петра. Єсус Тройці чому допитується? Бо Тройці виракався. Я його не ведаю, про кого ти говориш. Я взагалі там не знаю, не був. І певень заспівав. Єсус зірнув на його, коли вели Христа до Пілата, і заплакав Петр, і вийшов. Його був неспокій. Це ведав Єсус, звісно, як кожного з нас ведає Єсус наше сутіння. Кожного з нас. Господь Бог кожного чоловіка, кожну мушку, комарика ведає, кожну рослинку і її капіляри. Єсус хоче, щоб був спокій в серці, в душі Петра. І всі ведали, що Петр одракався. Молва. І тому Єсус при всіх питається: Петр, чи ти любиш мене? Так, пані, я ж з тобою, я тут, ми ж разом. Люблю. Паши овечок. Паши баранчиків моїх. Другий раз. Коли Єсус запитався третій раз, Петр панік. Опустив голову. Пані, все ведаю. В таким розумінні. Пані, ти ведаєш все моє нутро, мою совість, моє сумління, моє серце. Ти ведаєш, що я шкодую, що так поступив. Пробач. І Єсус пробачає. Каже, іди за мною. Тобто Єсус визволив з мученням. Ми ведаємо, що таке угриження совісті. Все ми ведаємо. Все. От малого дитяті. Дитя малое, щось ти зламала чи сопсувала. Що, дитя вже, батьки ведають. Та і ми дорослі, то как-то невдобно. Зачепив, поламав, впав. Пів не так поступило. Як так мог сказати? Это менавіта неспокійне сумління, угриження совісті. І так само Єсус керує цим всіх нас, бо Єсус допитується навіть сьогодні мене, вас, всіх нас, чи ти любиш мене? Тобто сьогодні. Любиш так само, як вчора? І може більше. А якщо ми все будемо говорити так, пані, а життя як йшло, так іде, Єсус буде 77 раз допитуватися. Бо Єсус каже, потім почуємо Євангеліє, скільки треба пробачити разом? 7. 77. Без кінця. Бо 77 в євреїв – це безконцость. І тут ми чуємо цей заклик Єсуса. Єсус буде пробачати, але і допитується на кожний день. І ти любиш мене сьогодні більше, так як вчора, і ще менше, ніж вчора і місяць тому. Тому, шановні, справді, з цих слов Євангелія, так сказати, сповіді апостола Петра,
яких сповідь слухає Єсус, бо Він Єсусу відказує. Так що сповідь ми сповідаємося не святару, Богу. І гэтые слови можна розважати цілі реколекції, дні 3, 2 і тиждень. Але сьогодні ми чуємо цю радісну таку рису. Ісус каже до Петра: «Іди за мною». Тобто, все пробачається, обновлений духовно, пішли. Так і нас, повитель, що таке кожного разу святая імша, не кажу вже в неділю і святи, це заохота, це пробачення. Бо не здарма ми перед імшою святою сповідаємося Богу думкою, словом, недбайністю і так далі. Боже, пробач, бо всього є. Ми тому виказуємо і приступаємо до Святої Комунії. І менавіта обновлені духовно нам кожного разу не просто «ідіть, ахвяра повнена», чи «ідіть в спокої Христа». Єсус навіта каже нам, як апостолу Петру: «Іди за мною». Тобто, це слово розвітання після Святої Мши «Ідіть в спокої Христа». Треба розуміти, що Єсус нам каже: «Іди за мною». І радуй, бо Єсус довіряє нашій молитві щоденній, довіряє нашим різним тяжкостям, що ми їх переносимо нормально, як люди, як християни, католики, католички. То різні проблеми ми так само не всіх і вся клянем, але Боже, допоможи перенести. Тобто, іди за мною. І тоді ласка Божия дійничає. А тим більше чекання на Духа Святого, як ми молимося новенну тепер, щоб Дух Святий озарав. То знов таки вертаємося. Віра – це дар неба, це дар Божий. І тому дай Боже, щоб всі, хто слухає, бачить, чують кожний день, місяць і год, Боже, дай Дух Святий озари їх серце, як апостоли, які промовляли, і люди: «Да, дійсно, о Христа, да, Він воскрес, да, стоїть вірувати і виконувати Його волю». От це відкриття. І дай Боже, щоб ласка Духа Святого озарала наш народ, нашу землю, все наші покоління, далекую будучиню. Амен. Молимся. Представим Пану Богу. Представим Пану Богу потреби наші і всього світу. Запап напомнил святым, что он умацовывал братов веры, тебе просит. Молимся за всіх, щоб яны кіраваліся, які живе у іх, тебе просить. Молимся за тих, хто має уладу, щоб Дух Святий кіравав дари. Тебе просить. Молимся за тих, хто пішов від віри, Слові Божій, щоб Дух Святий допомог вернутися к Єзу. Тебе просить. Молимся за нас самих, щоб ми були відкриті надії готові. Тебе просить. Боже, одари нас світлом Духа Святого і прийми наші молитви праз Христа Пана наша.
настала да. Благословленный Ты. Прими нас, Господи. Молитесь, брати і сестри, щоб мою і вашу як вяру прийняв Бога Отець Усемогутний. Пане наш Боже, глянь милостиво на ахвярные дары Твоего народа, а каб гэтые приношения были Тебе досподобы, спошли Духа Святого, які очистить наше серце, праз Христа Пана наша. Пан з вами, гору серцем, подякуєм Пану Богу нашому, та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми Тебе, Боже, завсюди славили, а особливо в гетий час, больш урочисто обвящали Твою хвалу, коли Христос був охвярований, як наша Пасха. Бо Йон соправдний ягнець, Йон узяв грахи світу, і своєю смертю перемог нашу смерть, вернувши нам життя про своє воскресення. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры ангелов разом з усіми святими співають Тебе гімн хвали, неспинно ускликаючи. Та й земля повна хвали. Осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить на Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, новага і вечнага заповіту, якая за вас і за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць».
Это великая таямница веры. Поминаючи смерть и воскрешення Твоего Сина, ахвяруєм Тебе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, хто зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшей, Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном Апостолом и Оленою, слугою Божьим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларуси и всеми святыми, які спрад веку подобалися Тебе, каб з ними и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойця Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, воля Твоя, як у небі, що день, дай и нам правим, не отпускаем нашу папу. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу, Белоруссии, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа, по Твоєму. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, годно с Твоей волей одарить Его спокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім.
Амінь. Баранку Божий. Это ягнець Божий, ось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Коли прийде Дух правди, навчить вас усій правді. Алілуя.
Молимся, ласкавый Божа, Ты праздно и святейший сакрамент нас очищаешь и обновляешь наши силы. Зраби, каб гэтая святая комуния да помогла нам прийти до життя вечного. Праз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений. Сакрамент. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Ojca z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Święta Maryja, Święta Bogorodica, módl się za nas. Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, módl się za nas. Maci miłosierności, Maci bezzahanная, módl się za nas. Maci najmilejsza, Maci najcudowniejsza, módl się za nas. Maci Zbawiciela, Panna najmudrejsza, módl się za nas. Panna Mahutная, Panna łaskawая, módl się za nas.
столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Спомога християнам, королева анgelов, молися за нас. Королева апостолов, королева мучеников, молися за нас. Королева всех святых, королева без греху першородного зачатая, молися за нас. Королева семья, королева спокою, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешня смут
приску и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Новена до Духа Святого. Пане Єзу Христе, подчас апошньої вечери Ти обіцяв апостолам, засмученим предказанням Твоего худкого одиходу со свету, Духа Святого Сутешителя. Ти сказав: «Я попрошу Отца і дасть вам іншого Сутешителя, щоб був з вами навіки, Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачить Його і не ведає, а ви Його ведаєте, бо Він з вами єсть і у вас буде». Твоє обіцяння сповнилося. Дух Святий наповняє Костьол і керує їм, об'єдновує Його і єднає, неспинно сиходячи на нас у сакраментах, освячаючи хліб і вино, щоб вони стали Твоїм тілом і кров'ю, і освячаючи тих, хто їх приймає. Віримо, що Дух Святий, який живе в Твоїй святої чоловічій натурі, живе так само в нас, єднає нас з Тобою і Отцом, і робить одним тілом. Нехай Його ласка завсюди освячає Твій Костьол і веде до повної єдності з Отцом. Тому скликаємо: Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Пане Єзу, Пане, спошли Духа Твоего, щоб Твой Костьол неспинно обновлявся і становився молодим. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Глянь, Пане, на всіх, хто носить ім'я християнів, щоб Дух Святий привів їх до єдності. Пане Єзу, освяти нас. Єзу Христе, вечний пастир, одари мудростью и разважливостью наших пастыров, щоб вони вели нас пленно до збавлення. Пане Єзу, одари нас моцей Духа Святого, щоб він нас очищав і умацовував. Пане Єзу, дай нам щирую любов, щоб ми взаємно по-братерську любили один одного. Боже, Ти ж послав Духа Святого на своїх апостолів, сповни просьби свого народу, а покольки дав нам ласку віри, одари нас так само єдністю і спокоєм, праз Христа Пана нашого. Молитва об беатифікації Божого слуги Едварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божого слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что виявлялося в Его заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное
и христианское покликание. Открый серце моё на Твою святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві Твою святую волю пра заступніцтва слугі Твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб ласках цуду, аздараўлення, навяртання, спакою ў сэрцы, сям'і, народзе, якую зношу да Цябе з надзеяй, то ў хуткім часе ён будзе ўключаны у лік Тваіх святых. Амин. Святый Арханёле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямніцу Христа Ты адкупіў всіх людзей. Захоўвай в нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, дастоіліся атрымаць яе плён. Праз Христа Пана нашага.